Вітаю вас! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Галина Ніженко. 17 червня вшановують пам'ять святителя Митрофана Константинопольського. На Митрофана наші предки стежили за вечірньою зорею. Червона сповіщала про вітер, світла і жовта зоря – на дощ. До якої погоди чекати тернополянам та жителям області 17 червня? Дивіться далі! По області мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду, температура повітря вночі 7-12 градусів, а в день 16-21 градусів тепла. Погода по місту Тернопіль. Мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду, температура повітря вночі 8-10 градусів, в день 7-19 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, ось такою буде погода 17 червня. Сьогодні свої іменини святкують Іван, Марія, Марфа, Митрофан, Назар та Софія. Тож я щиро вітаю іменинників. А вам бажаю справжнього літнього настрою, попри будь-які погодні негаразди. До зустрічі!